Це пані Мар'яна, мама трирічного хлопчика з аутизмом. Каже, найбільше відчуває усі проблеми догляду за дитиною, адже знаходиться поруч 24 години на добу. Жінка згодилась розповісти про труднощі життя родини. І ніч, і день. Тут є певні особливості дитини, які я вже стараюсь розуміти, як мама, яких можуть не зрозуміти інші члени сім'ї, інші члени соціуму, наші сусіди, наші близькі, наші знайомі, тому що це особливі діти. От. Інколи просто настає такий момент, коли просто хочеться вийти в магазин, вийти десь пройтися, вийти і трошки забутись ніби про це все, але це неможливо. Допомога тут вкрай доречна і важлива, адже хоч кілька годин для себе або хатніх повсякденних клопотів, чи вийти у справах у місто – потреба, звичайна для інших людей, але не для подібних сімей. Поява соціальної няні сестри Катерини, що спеціально навчена специфічній поведінці з особливими дітьми, не тільки полегшила життя мамі, а й допомогла з практичним досвідом спілкування з сином. Маю педагогічну освіту, також соціально-педагогічну. І з дітками з особливими потребами не мала можливості раніше працювати, хоча працювала нянею в сім'ї, в садочку вихователькою. Але таку можливість, щоб працювати надалі з дітьми з особливими потребами, мені дали ось в Центрі соціальних служб, для проходила навчання. Для мене особисто це не є важко, тому що я як монахиня, так, у нас є покликання особливо приходити до людей, які мають потреби, і до бідних, до нужденних, до хворих. Тому для мене взагалі працювати з дітьми – це велика радість. Я дуже люблю дітей. Сестра Катерина працює з дітьми у 4 сім'ях. Наразі всього 5 таких соціальних нянь. А родин, що потребують їх допомоги, майже 600 лише в Ужгороді. Потреба у таких фахівцях наразі неабияка. Тож виникла ідея започаткувати проєкт «Соціальна няня». Ідея проєкту появилася наразі тоді, коли держава запровадила муніципальну няню. Муніципальна няня – це допомога сім'ям, де виховуються діти 3 років. Ось, і так спілкуючись з подругою, вона мені так задала питання: от цим діткам допомагають до 3 років, а ми все життя виховуємо дітей з інвалідністю, і нам допомоги ніякої з боку, що няня ніяка не прийде, не зрозуміє, що нам важко і нам потрібна допомога ця. Як психологічна, так не можемо вийти навіть по своїх справах. Приємно працювати у взаємодії із громадськими організаціями, із людьми доброї волі, такі як Неємія та One Collective, тому що можемо реалізувати ті завдання, які лише є сформовані як ідея. Тому що наразі ще такого державного стандарту, котрий би передбачав надання такої послуги, немає. Тому десь і реалізувати його на місцевому рівні можливо буде лише тоді, коли це буде опрацьовано, законодавчо опрацьовано і буде сформульовано всі такі нормативні моменти. А наразі цей проєкт діє як на рівні такої ідеї, гарного задуму. Проєкт «Соціальна няня» взяв участь у пітчингу молодіжних проєктів, що проводився в Україні Британською радою разом із партнерами. Однак переможцем конкурсу не став. Реалізувати цей задум вдалося завдяки тісній співпраці Ужгородського міського центру соціальних служб та громадських організацій «Неємія» і «One Connect». Допомоги для підтримки мам, які знаходяться вдома з діточками з інвалідності і з особливостями. Деякі мами взагалі не мали можливість доглядати за собою, йти на роботу. А багатьох мам я вже особисто з ними познайомилася. Чоловіки покинули із-за таких складних situацій. Наша місія – об'єднати людей навколо потреб членів таких сімей, що знаходяться у пригніченому стані через важке соціальне становище. І ми об'єднали майже 30 різних організацій. Це і християнські, і соціальні, бізнес та просто небайдужих благодійників, аби допомогти нужденним людям. Наше бажання, щоб кожен з них не залишився наодинці, не був непомітним. Кожен мав доступ до їжі, свободи і до прощення. І один із напрямів, які підтримуємо – це діти з групи ризику. Ужгородський міський центр соціальних служб для сімей, дітей та молоді запрошує до співпраці всі родини, які виховують дитину з інвалідністю та потребують послуги соціальної няні. У планах розвивати цей напрям. Учасники проєкту просять громади підтримати ідею. Місто Ужгород має можливість стати першим прикладом у цьому.